які ваші от думки про це все? Поділіться тим, що зараз є, чого це очікувати, наскільки позиції наші сильні. Продовжуємо говорити і про нас. Дякую. Хочу тоді вже якраз про Китай говоримо, свою особисту думку висловити щодо того. Насправді Китаю зараз невигідно підтримувати Росію. Це було б на початку війни, якщо б Росія швидко виконала свої плани. Так, вони б витримали паузу, а потім вже змирилися б з тим фактом, який відбувся. На сьогоднішній день Китаю Росія як союзник не потрібна. Росії Китай потрібен, але не Китаю Росія. І з огляду на те, що відбулося в цілому світі, коли весь світ об'єднався, ну не весь, там 143 країни ми зараз говоримо, з підтримці України, то відповідно Китай не буде себе виставляти в протилежність цій частині світу. Водночас, в будь-якому разі, з урахуванням, якщо він не підтримує Росію, він все одно лишається у виграші. Китай. Розпадеться Росія, Китай буде в виграші. Не розпадеться, але послабне, як вона вже послабла. Це значить, вплив Китаю на ті самі азійські країни, він посилиться. Відповідно, моя думка особиста, що Китай вже не підтримує Росію. Вони можуть бавитися там в слова, можуть там говорити про те чи інше. А може статися так, що вони далі будуть зберігати умовно нейтралітет. Водночас Росію відкрито підтримати вони не підтримують. Хоча ми знаємо, що деякі речі вони все одно поставляють. Не літальні, там якісь бронежилети, там ще щось, якесь майно. Навіть просто обшивають, чи там якісь прилади роблять, які застосовуються в військовій сфері, але не летальна зброя, не боєприпаси наразі. І на цьому дякую. Це що стосується Китаю. Якщо говорити про військову точку зору, до вас також буде запитання. Ми вже 2 місяці живемо в очікуванні чогось, що може зробити Російська Федерація до річниці, до роковини, дехто називає, повномасштабного вторгнення. Бачимо, що з Бахмутом не вдалося, хоча дуже хотіли. Хотіли з Вугледаром, там взагалі поразка. Нам казали, що 23-24 можливі масовані обстріли. Ну, ще 23-те, ще не завершилось. Ми не можемо казати як доконаний факт, але тим не менше Буданова сьогодні слухали, казав, нічого особливого не буде, не переживайте. Що ми можемо очікувати з військової точки зору в найближчі місяці? Ну, от ви як військовий. Ну, дивіться, я не так давно приїхав з одного напрямку. І я бачу, наскільки зріс потенціал Російської Федерації, але водночас за 1.5-2 місяці цей потенціал був витрачений. Ну, не повністю, звичайно, але насправді вони його втратили. Для того, щоб щось зробити серйозно для України, в них вже немає сил. І слава Богу, з іншого боку, у нас ще недостатньо сил для того, щоб вдарити і почати контрнаступ. І ми дійсно щиро сподіваємося на те, що прийде та підтримка, та допомога військова, в першу чергу в боєприпасах, в другу чергу це військова техніка, озброєння, артилерія, яка допоможе нам переламати ситуацію на нашу користь, так би мовити, протягом місяця. Так? Але цей місяць треба вистояти. І я вам скажу, що ми насправді платимо дуже високу ціну. І кожен день ця ціна, вона просто, ну, критична. Я хочу сказати, що не знаю за що. Напевно, все ж таки нас Бог любить. Бо на 9-й рік війни Україна воює, тримає оборону, контрнаступає і б'є дуже сильного ворога. На 9-й рік війни Україна є. Нас Бог любить. І хочу востаннє сказати таку фразу, що насправді зараз ми говоримо про дуже важливі речі. Направду важливі. Але ви собі не уявляєте, наскільки вони стають другорядними, перебуваючи там на фронті.
Якщо би тут ці питання із студії виходили на рівень їх вирішення, честь і хвала всім, хто до того причетний. Ну, на жаль, воно так не відбувається. І знову ж таки повторюся, ми платимо за це високу ціну. І останнє – це на війні. У нас війна, стан війни, а не воєнний стан, насправді. Найважче воїну – залишитися людиною. І слава Богу, українці лишаються людьми. Ну, це, так би мовити, кілька слів, які я хотів сказати. Щодо інших речей, то готовий відповісти на запитання, якщо вони. Ваші прогнози на другий рік повномасштабного вторгнення. А хочу запитати про ваші бажання і очікування. Що би ви хотіли, щоб сталося цього року у військовому, зрозуміло, плані? Знаєте, прогноз я зробив у 2012 році на парламентських слуханнях з питань оборони і безпеки України. Власне, тоді я попереджав про те, що Росія редактор готується... Вуху підказує для людини, яка є з Криму. Що Росія готується до війни, власне, і до того, щоб вони почнуть з Криму і з Севастополя конкретно. Зараз ніяких прогнозів робити не буду, бо нема на то ради. А що хочу сказати? Ну, звичайно, що ми всі хочемо миру, але цей мир можливий після нашої перемоги. І тепер я хочу сказати, що ті люди, які допомагають нам у всьому світі, там країни Балтії, Польща, Британія, Сполучені Штати Америки, Канада, ну, безліч, багато країн, і українці за кордону, і так само українці в Україні, і на фронті, і тут в тилу, які наближають нашу перемогу. Я їм хочу подякувати всім, тому що без тої підтримки, без тої допомоги, незважаючи на те, що там ленд-ліз ще не запущений, нічого страшного. Дякуючи їм, країна вистояла цей рік, і ці люди наближають нам перемогу.